Окей. Так. Перейдемо до того, чого ви не знаєте, точніше знаєте, але не так, як треба. До спектральних розкладів булевих функцій. Ну і одразу визначення. Розкладом Фур'є булевої функції f. Ми називаємо представлення булевої функції у такому виді. F від x – це буде сума по всіх n-бітових векторах u. Певний коефіцієнт, який ми позначаємо як це f від u, на мінус одиницю в степені u помножити на x. Де в нас? Сума – це звичайна арифметична сума. U на x – це скалярний добуток. За визначенням, це буде просто сума по координатних множень. Тобто це буде O1 на x1, XOR U2 на x2, XOR UN на xn. А це f від U – це так званий коефіцієнт Фур'є, який визначається такою формулою. 1 на 2 в степені n. Сума по всіх х, що також є n-бітовими векторами. Значення нашої функції в точці х помножити на мінус 1 в степені таки u на х. Ми наразі доведемо, що такий розклад існує єдиний і що він коректний. Або, мабуть, в іншому порядку. Спочатку, що він коректний, а потім, що він єдиний. Ну, що тут дивовижного? Ну, по-перше, то, що тут арифметична сума, тут є мінуса, тут є незрозумілі коефіцієнти, а в результаті все одно держите або 0, або 1. Так? По-друге, воно все дуже дивно виглядає. Ну, таке часто бува. І по-третє, як ми потім таки будемо дивитись в наступних лекціях, саме через розклади Фур'є або через його модифікацію, розкладу Олша, у нас будуть визначатись майже всі криптографічні властивості булевих функцій. Тобто це є інструмент для аналізу, не інструмент для реалізації. Так, що нам ще треба сказати? На цю множину ми будемо називати спектром Фур'є булевої функції. Насправді, усі ці формули, всі ці визначення – це певна, скажімо так, реалізація загального методу розкладу функції у ряд Фур'є. Якщо ви пам'ятаєте, там фігурували комплексні корені з одиниці, тобто числа виду є в степені і 2π поділити на t. Ось, що визначали, власне, ті гармоніки, на які розкладається функція, так?
В нашому випадку те, як характеристика поля, над яким ми працюємо, дорівнює 2. Відповідно, маємо є в степені і пі, а є в степені і пі це в нас що? Одиниця. І з мінусом. Ось. Саме тому там у формулах і ось тут не є в степені і пі на щось, а мінус одиниця. Ось. Значить, система ось цих функцій позначимо їх через хі. Вони так і звуться. Функції-характери. Функції-характери дваодичної групи. Ну, там ще декілька умних слів. Бог з ним. Знов таки, неважливо. Важливо, що вони є ортогональними. Тобто, якщо ви побудуєте скалярний добуток, як звичайний скалярний добуток дійсно значних векторів, то при однакових у тут буде якесь нульове число, а при різних у тут буде нуль. Ми це зараз доведемо. Так, а з оцими визначеннями, чи є якісь питання? Нема питань. Так. Ну, не значення, це розклад, так? Тобто x як формальна змінна представляється у вигляді лінійної комбінації ось таких ось функцій, дійсно значних функцій, з отакими коефіцієнтами, так? А коефіцієнти визначаються через значення функції f у певних точках. І знов таки через оці функції, але, ну, з іншого погляду. Так це часта ситуація. Ну, знов таки, якщо курс ТФКП згадати, там, власне, коефіцієнти Фур'є саме так знаходились через значення функції f. Ну, тобто, якщо в тебе є таблиці істинності, ти можеш знайти всі коефіцієнти Фур'є. Якщо в тебе є коефіцієнти Фур'є, ти можеш знайти всі значення таблиці істинності. А для чого нам це нужно? Потрібно? Ну, тому що іноді для того, щоб функція була гарною з точки зору криптографії, потрібно ввести певні обмеження на коефіцієнти Фур'є. І ми будемо підганяти коефіцієнти Фур'є і дивитися, яка функція виходить з цього. І на такому принципі багато методів побудови булевих функцій із заданими властивостями існує. Ось. Ну, але до цього ми дійдемо, можливо, пізніше. Так. Що мені потрібно? Мені потрібно це все доводити. Так. Лема. Якщо взяти суму по всіх n-бітових векторах виразу мінус 1 в степені а помножити на x, де а це також n-бітовий вектор, то як ви думаєте, що ви одержите наприкінці? Ну, дуже легко сказати, що буде, якщо а дорівнює нулю. Тоді це завжди нуль. Буде мінус 1 в степені 0. Це одиничка. Ну і буде сума одиничок. У якій кількості? 2 в степені n. Тобто це буде 2 в степені n, якщо a дорівнює 0. Ну, нульовому вектору, так? Якщо a не дорівнює 0, то там буде певний скалярний добуток, тобто сума якихось бітів вектору x. І ці біти приймають всі можливі значення. У половині випадків там буде сума 0, у половині буде сума 1. Якщо сума дорівнює 0, то тут буде одиничка. Якщо сума дорівнює 1, буде мінус одиничка.
І того буде половина доданків 0, а одиничка, половина мінус одиничка. І одержуємо 0. Строге доведення цього факту знову залишається вам на самостійну роботу. А ми наразі запишемо його ось в такому виді. Де дельта А0 – це наша улюблена дельта Кронекера, яка дорівнює одиничці, якщо її аргументи однакові, і нулику, якщо не однакові. Ням? Ну, знов таки. Да. Ось. Що з цього має? Ну, якщо у вас взяти суму по всіх іксах, цих характеристичних функцій, які я минулої дошки вводив, так? То це буде просто сума по всіх іксах мінус 1 в степені x на аксор b. І там буде x аксор, xb, так? X виноситься зі скалярного добутку. Ну і маємо, що якщо це 0, то тут буде 2 в степені n. Якщо це не 0, то тут 0. Ну, а коли це дорівнює нулю? То коли А дорівнює Б, так? Ну, одержуємо ось таке. Тобто система функцій хі, вона ортогональна в цьому сенсі. Тобто скалярний добуток різних функцій дорівнює нулю, скалярний добуток однакової функції дорівнює не нулю. Ось, і вона дозволяє нам адекватно розкладати булеві функції, якщо їх розглядати не функції над бітами, а функції над числами. Тобто перейти від множини 0,1 у множину всіх чисел. Так, а тепер теорема, яку ми сформулюємо, дуже просто. Ну, введений нами розклад Фуріє коректний і однозначний. Відповідно, доведення цієї теореми буде складатись з двох частин. Спочатку ми доведемо, що розклад є коректним, а потім доведемо, що він є однозначним. Тобто кожна булева функція визначається лише одним спектром. А кожному спектру буде відповідати не більше однієї булевої функції. Так, коректність. Маємо f від x, це буде сума по всіх векторах u. Це f від u на мінус 1 в степені у x. Згодні? Ми визначили так цей розклад. Так? Ну, давайте підставимо значення коефіцієнтів і подивимось, що вийде. Так от, боронь вас Боже підставляти суму за x. Чому? Тому що x вас вже визначено. І ви не можете використовувати цю зміну ще раз з іншим змістом. Тому буде сума по u, сума по якихось y, 1 на 2 в степені n, f від y, мінус 1 в степені u на y. Ось це, власне, є це f від u, підставлене за тим визначенням, яке ми ввели. І тут ще буде мінус 1 в степені у x. Ням? Ось, відповідно, що ми можемо зробити? Ці дві суми залежать від двох змінних, які не залежні одна від одної. Тому порядок сумування можна змінювати і так, як ми бажаємо. Давайте поміняємо їх місця.
Відповідно, маємо, тут буде сума за u, за y, вибачте, одиниця на 2 в степені n, f від y, а інші множники в нас залежать від u, тому вони залишаються. Тобто тут буде ще сума по всіх u, мінус 1 в степені ux, xor у y. Ну, я знову, це надобуток двох різних сум, це сума від суми. Нам. Згідно леми, отака сума дорівнює або нулю, коли x плюс y не дорівнює нулю, або дорівнює 2 в степені n, якщо x та y дорівнюють один одному. Таким чином маємо, що це буде сума по всіх y. Так, дайте тут трошки зітру. Одиниця на 2 в степені n, f від y на 2 в степені n на дельта від xy. Ну, ось це, власне, так? Ми бачимо, що у вас 2 в степені n скорочується. Із усіх 2 в степені n доданків, оця дельта залишає лише один. Той, який відповідає y, що дорівнює x. Ну і бачимо, що це буде f від x. Ням. Ось. Спеціально ось все це розписую, щоб ви бачили техніку. Техніку доведення таких тверджень. Тобто зміна порядків сумування, зведення до цих ортогональних добутків, наявність дельти Кронекера, що знищує цілі суми, залишаючи від них лише один доданок. Ну і ось, довели те, що в нас є. Да? Добре. Так. Записали? Всі записали? Тепер доведемо унікальність. Там навіть щось видно. Нехай в нас існує два спектри, що відповідають одній буловій функції. Тобто нехай f від x розкладається коефіцієнтами cf від u мінус 1 в степені у x, а також розкладається якимось іншими коефіцієнтами. Тобто це і це штрих – два різні спектри, що відповідають одні ті самі булові функції, так? Тоді для довільного x, якщо я відніму від однієї суми іншу, я одержу нуль. Згодні? Сума за всіх u – cf від u мінус cf' від u на мінус 1 в степені у x буде дорівнювати нулю. Згодні? Тобто маємо 2 в степені n співвідношення. Добре, оберемо якийсь вектор a і домножимо ліву і праву частину на мінус 1 в степені a. Так, я щось пропустив. Звісно, не домножимо, а просумуємо, так? Тобто візьмемо суму за а, суму за у, cf від у мінус cf штрих від у мінус 1 в степені у на x. Тут буде мінус 1 в степені а на х. Ну, оскільки... Там в чому? Це да. А тут а на у, все ж таки.
А на У може це зробити. Так, ні, вибачте. Треба слухати себе, внутрішнього себе. Так, все саме так, як написав спочатку. Значить, оці суми усі дорівнюють нулю. Тому якщо я 0 помножую ще додам, ну я все одно держу 0. Так? Тепер є сума по А і сума по У. Я можу їх переставити місцями. Бачу, що буде сума по У. Це F на У мінус це F штрих на У. Тут буде сума по А. Мінус 1 в степені У на Х плюс А на Х. Знов я щось не те роблю. Тут сума по х, а тут сума по х. Ні, для будь-якого а. В тому... Ну, знов таки, оця сума дорівнює нулю для будь-якого значення х, так? Ось. Відповідно, якщо ви просумуєте по всіх можливих значеннях х, нуля помноженого на ще щось від х, ну ви все одно одержите 0. Так? Потім тут, коли ми змінюємо, тут ми одержимо знов таки ось цю суму, що буде дорівнювати 2 в степені n на дельту від u та a. Я ж до цього все це роблю. Так? Тому по всіх u. Два в степені n, дельта u на a. Відповідно, від цієї суми по u залишається лише один єдиний доданок, коли u дорівнює a. Все інше впадає в нуль. Але ж воно як було нулем, так і залишилось. І це справедливо для будь-якого вектору А. Таким чином ми показали, що ці два спектри повинні співпадати у кожній можливій точці. Якщо кожен з них є розкладом Фур'є для булевої функції. Ням. Так. Якщо у вас є питання, то задайте їх зараз. Так. Ну, всі можливі значення, так? Так, добре. Якщо нема питань. Як обчислювати коефіцієнти Фур'є, окрім того, щоб підставляти у формулу і рахувати оце 2 в степені n разів суму із 2 в степені n доданків? В мене є метод. Так, я це витираю. Витраю? Нема заперечень. Тим, хто ходив на факультатив з аналізу алгоритмів, то буде трошки простіше. Так, є швидке перетворення Фур'є. Наразі я просто сформулюю, як воно робиться. Чому воно так робиться? Ну, вважайте, що це магія, але це можна все довести. З вами ми на практиках доведемо. Ви просто вважайте, що це магія. Так, значить, дивіться. Ну, знов таки, беремо певну функцію f.
Ну, знову, від балди. Щось таке намалював. Так? Чи що ми робимо? У швидкому перетворенні Мебіуса, яке структурно виходило з розкладу Шеннона, ми розбивали на дві половини, згідно цього значення. Ось. Одну залишали без змін, іншу ксорили з першою. Так? Що треба робити тут? Ділимо навпіл. У верхню половину записуємо суму двох частин. Тобто тут повинна йти сума. А у нижню половину записуємо різницю верхньої і нижньої. Тобто тут у нас є плюс, тут у нас є мінус. Що ми одержуємо тут? 1 плюс 0 – 1, 0 плюс 0 – 0, 1 плюс 0 – 1, 1 плюс 1 – 2. Що ми одержуємо тут? 1 мінус 0 – 1, 0 мінус 0 – 0, 1 мінус 0 – 1, 1 мінус 1 – 0. Так? Далі, знову ділимо кожну частину навпіл. Зверху пишемо суму частин, знизу пишемо різницю частин. Значить, знову таки, тут ми пишемо суму, тут ми пишемо різницю. Маємо 1 плюс 1 – 2, 0 плюс 2 – 2. Тут 1 мінус 1 – 0, 0 мінус 2 – мінус 2. Тут зверху пишемо суму, знизу пишемо різницю. 1 плюс 1 – 2, 0 плюс 0 – 0. Тут 1 мінус 1 – 0, 0 мінус 0 – 0. Так, і останній крок. Знову все ділимо навпіл. Значить, знов таки, тут буде сума, тут буде різниця. Значить, 2 плюс 2 – 4. 2 мінус 2 – 0. Тут буде сума, тут буде різниця. 0 плюс мінус 2 – мінус 2. 0 мінус мінус 2 – плюс 2. Тут буде плюс, тут буде мінус. 2 плюс 0 – 2, 2 мінус 0 – 2. Ну і тут нулі. Тому що не роби, одержите два нуля. І ось цей стовпчик, якщо поділити його на 2 в степені n, в нашому випадку на 8, це буде стовпчик векторів, коефіцієнтів Фур'є, розташованих у лексикографічному порядку. Тобто ось це все, це буде 2 в кубі помножити на cf від u, де вектор u – це, власне, визначається тим рядком, в якому цей коефіцієнт стоїть. Як перевірити, що ви все обрахували коректно? Ну, є декілька простих тестів, які одразу можна перевірити і побачити, чи воно працює, чи не працює. Значить, перше. Всі коефіцієнти Фур'є мають однакову парність. Тобто, якщо тут в мене всі числа є парними, включно із нулями, то це, ну, мабуть, помилки нема. Якщо... Ну, ось це число, це 2 в степені 3, помножити на коефіцієнт Фур'є. Щоб одержати коефіцієнт Фур'є, треба розділити на 2 в степені 3. Так? Ну,
Парність мається на увазі парність чисельників. Так? Бо є знаменники, знаменники у них усіх однакові. Далі. Чому дорівнює коефіцієнт Фур'є в точці 0? Там буде мінус 1 в степені 0 помножити на х. Це завжди одиниця. Відповідно, буде сума f від x помножити на одиницю. Чому дорівнює сума всіх f від x? Ні. Не ксор, сума. Ну, f дорівнює або нулю, або одиничці. Відповідно, сума f по всіх значеннях – це буде просто кількість одиничок. Де? У векторі значень. От і дивимося, яка вага цієї функції? 4. Маєте тут 4? Маєте. Добре. О. Що буде, якщо додати всі коефіцієнти Фур'є один до одного? Вправо. Насправді вправо доведіть усі ці властивості самостійно. Але якщо ви просумуєте всі коефіцієнти Фур'є, то одержите значення функції в точці 0 помножити на 2 в степені n. Тобто, вибачте, да, Фур'є ж нормується. Так, просто значення функції в точці 0. Тобто або 0, або 1. Так? Ну дивимося, що ми одержуємо. 4 мінус 2 плюс 2 – це 0. Плюс 2 плюс 2 – 8. Це 2 в степені 3. Тобто, якщо розділити все на 8, то одержите одиничку. Дивимось, функція в нулі дорівнює одиничці. Співпадає. Тобто, тут здається, що ми коректно визначили це все.